Першою газетою, що відповідає нашим сьогоднішнім уявленням, стала львівська газета «Делеополь». Вона видавала щотижнево впродовж 1776 року французькою мовою. Нині українська журналістика охоплює усі регіони нашої країни – від сіл та селищ до мегаполісів. Та налічує безліч періодичних видань, телеканалів та радіостанцій. У переддень професійного свята роботу акул пера відзначили і в обласному центрі, і на обласному рівні. Цей день ми раді вшанувати вас, людей, які завжди перебувають у вирі подій і без перебільшення творять літопис Подільського краю, всієї України. Вам доводиться тримати в руках пульс, руку на пульсі. Якість роботи інформаційного простору, його суспільна користь залежить саме від журналістів. Бо розуміючи значення і вагу достовірної інформації, ви формуєте громадську думку та творите майбутнє своєї країни. Ті, хто звик бути поза кадром, зізнаються. Я зрозуміла, що я дуже боюся камер. Так, майже як у сюжеті кролики, це не тільки це анимія. Тележурналістика мені подобається чи не найбільше, тому що це можливість не тільки словом показувати інформацію, а ще й зображенням. І мені здається, що я себе знайшла, я дуже щаслива з цього приводу. Ну, мені бажалося приймати участь у будуванні сучасного суспільства, а сучасне суспільство, воно неможливе без таких незаангажованих новин. Тому я хотів брати участь у будуванні цього суспільства і доносити до людей такі незаангажовані правильні новини. Журналістська кар'єра Ярослави Іщенко розпочалась зі спортивних новин. Сьогодні вона ведуча телепрограми «Спорт-підсумок» на нашому телеканалі. Не шкодую про свій вибір, тому що кожного дня я спілкуюся з цікавими людьми, дізнаюся щось нове. До того ж, я працюю в дуже гарній команді. Ось тому моя професія приносить мені тільки задоволення. І сьогодні я продовжу працювати в спорті, тому що кожного дня дізнаєшся щось нове, цікаве, про нові досягнення, пишаюся своїми краянами. Дізнаєшся про нові рекорди, хочеться про це написати, повідомити людям, щоб вони також знали про своїх героїв. Журналіст – це такий собі санітар суспільства. Сьогодні подавати інформацію об'єктивно часто буває і небезпечно. Йдеться як про резонансні журналістські розслідування, так і інформування суспільства про події в гарячих точках.